Іван Франко, екс Нігіліо, вибрані поезії. Серед поля край дороги стародавній хрест стоїть, а на нім Христос розп'ятий висів тож від давніх літ. Та з часом прогнили гвозді, вітер хрест розхолітав, і Христос вгорі розп'ятий, і з Христа
на землю впав. Тут сейчас трава висока, що росла вокруг Христа, радісна в свої обійми м'яко прийняла Христа. Подорожники і фіалки, що там пахли зміж трави, звелись, мов вінець любови, у Христа край голови. На живім природи лоні змити з крові рани сльоз. Серед запаху і квітів сумерно спочив Христос. Та якісь побожні руки спать йому там не дали, і хрестячись з-поміж квітів знов угору підняли. Та нових не мавши цвяхів, щоб прибити знов Христа, хоч соломи перевеслам прив'язали до Христа. Так побожні пересуди, бачучи за наших днів, як старого дерева смерти і спочитання богів, з диму жертв, з тьми церемонії і з обмани крові і сльоз, словом, як з Христа старого сходить між людей Христос. І як ставши чоловіком, ближчий, вищий нам стає, і святим приміром своїм нас довольності веде. Силою це понад людськість, будь-що будь піднять Христа, і хоч брехні перевесла прив'язати до Христа. Шлюз. 1880 рік. Сикстинська Мадонна, хто смів сказати, що не богиня ти? Де той безбожник, що без серця дрожі? Твоє лице небесно глянуть може, не ткнути блиском твоєї красоти. Так, ти богиня, мати райська рожі, оглянь на мене своєї висоти. Бач, я, що в небесах не міг найти богів, перед тобою кланюся тоже. О Бозі, духах можеся сумнівати, і небо і пекло казкою вважати. Та ти, краса твоя, не казка, ні. І час прийде, коли весь світ покине. Богів і духів лиш тебе, богине, ще й буде вічне тут, на полотні. 1881 рік, шлюз. Нема! Нема! Вже владаря грізного! Нема! Нема! Вже владаря грізного! Нема помічника в тяжкій потребі! Нема того, що світ створив з нічого, Бога на небі. Погас же незгораючий корч терновий, зламався жезл, що бездну морську махом ділив, і всепотужний трон Єгови розпався прахом. Розвіялась небес його пишнота, і зорі вже не перли в його шаті, і сонце вже не лампа щира злота в його палаті. Земля вже тож не нік його підніжжя, і громи його грізні післанці. Не він щодня, але дивне вічно свіже сяєво вранці, і чоловік же не лип'янка з глини, котру його лиш дух держав при житті.
Затрута з роду краплею трутизни, з батька провини. Не знає він щастя в раю первозданням, не кушав плоду з дерева живого, ані згрішив заказаним пізнанням доброго і злого, і не ступав його спасать від смерти Месія, Божий Син у людськім тілі. Не Бог вмирав на древі розпростертий за речі смілі. Все те лиш сон був, помилка кривава, твір недоумства твого чоловіче. Прокинься! Вже зоря стає яскрава, вже ніч утіче. Прокинься! Час на власні ноги стати і бачити себе самим собою. Час свою велич і слабість пізнати. Ясна, спокою. Пізнай, що досі сам творив ти Бога, і за свій твір лив кров, приймав тортури, і пеклом був твій земний біль тривога, стоси і мури. Пізнай, що ран лиш всій можливій житті, що слиго тут не насадиш в могилі. Ждать дармо для життя, бо серед гнилі нема вітчизни. Пізнай, що під тобі на тебе власті. Пізнай, що в тобі лиш твоя надія. Знай, що лиш сам себе ти можеш спасти. Ти і Месія. Глянь, зеленіє чудне в житті древо. Для всіх уже знання достигли плоди. Встань, людськості природи королева, день-день надходить, і з раю, насадженого тобою, не прожене тебе ніхто з ні славу, ні ангел із щаблюков огняною, ні Бог, ні діявол. 31 грудня 82-го року. Рубач із переказів народних. Вандрівці житті я блудив багато. Блудив, бо правди добра шукав. Добро і правду віруючи свято. І в темну пущу раз я заблукав. Не стало стежки, дебрів, круг і ломи. Не дуже серце страх мені стискав, а з заходу вже гуркотіли громи, вже блискало. І серце свого я спитав, о серце де? Куди йдемо ми? Мов темна темрява, вся жизнь моя мені вказалась ні одної хвилі. Не бачив я, щоб до ладу була, і скрипнув я в тривозі безсилі. О, хто на тихі води проведе мене з оцей збуреної хвилі? Втім гляду, поміж ломами йде, спокійно певне, в простій кафтанині. Робітник, відки брати, де ж іде? А скрикнув я, о, щастю маю нині, що доля надлисла тебе мені, щоб ти із цієї вивів м'я пустині. Ходім, сказав він. Певні й міцні були його всі поступу на нього. Глядаючи, йшов я німо, мов у сні. В руках сокиру він держав, де много стриміла лому. Хабузу плелась, що бачилась повік тут ні для кого. Нема проходу, і мені би прийшлось вертати в темень сильною рукою. Рубнув він і прохід свобідний ось. Деяр холодний під стрімков скалою. Вода шуміла, спінюючи хід. Він знов рубнув з оздобою цілою.
валила з дерева кладков через брід. На все те я глядів і дивувався, ну йшов. Ось ліс же перед нами зрід. Простір світліший споза тьми вказався, і на широке поле ми війшли, хоч я далеко погляд розбігався, то все порівній він котився землі. Ні перепони не зустрічав, ні край, ані шляхів, що в села б нас вели. Но ось, коли пильніше позираю, а серед поля тут і там стоять, мов чорні птиці, що таке не знаю. Недвижно вдовгий, безконечний ряд, вони по шнуру тягнуться чим далі, слідять їх очі, тим їх більше зрять. До чорних тих точок ми прямували, но наблизивши, я злякам пізнав, не птиці, щибениці все стояли. На кожний вітер трупа ще гойдав, і серце в мені застигло із тривоги. Но провідник спокійно мені сказав, все шлях на сей, не лякайся дороги. Найліпші, найсвятіші йшли по ній, святе місце топчуть наші ноги. Отут припадь, отут молитву дій, і ми оба навколишки припали, молились при шибані сітій. А як ми, помолившись, знов устали, мій провідник сокири в руку взяв і замахнув, і разом затріщали всі шибениці, степи застогнав. І грім на небі грізно обізвався, і щезли трупи, чистий степ остав. Наперед знов мій провідник подався, а я за ним. Ішли ми довгий час, аж ось далеко на степу вказався мой чорний хруч. Чим ближче він, чим раз, і ріс, аж як вже ту й ми стали, побачили, все церква проти нас. Свічки рясні в церкві ті палали, куривсь кадила запахущий дим, плачливі співи серце розбивали. На вівтарі, мабуть, богам товстим, у жертву людських серць живих пробитих, курилось много путам золотим, окованих, на колючках укритих, лежав наш розум, молячись попи, вже зачали на нього ніж острити. І співгримав, блажені всі стовпи, всі, що не бачили, а мають віру, чи люблять Бога нашого стопи, а брата ріжуть Богу на ефіру. Наш Бог – це замордована любов, убити розум, тож і в жертву щиро. Для нього ми мордуємо любов і ріжемо розум. О, прийми, наш Боже, той дар, що ми кладемо пред тобов. І рік мені мій провідник, все ложе сну вічного, все злоби кляти спів, все тьма, що світлом статися не може. І взявши камінь, що тут був ванів, він кинув на церковне серед стіння, і мені то саме учинить волів. Загримала о стіни те каміння, він топором підвалину затяв, і з грохотом звалилося склепіння. Земля страслась, пил небо закривав, і третій раз страшливо загримала. Тремтячи я провідника спитав, хто ти і що це ти зробив за діло? І рік він, я рубач, ти ж бачиш сам, прочищую путь волі і правди сміло. Чи хочеш, я тобі топір сей дам, що я робив, ти роби по миру. Тоді твій шлях і ціль твоя он там. Підеш? Піду. Він дав мені сокиру. Шлюз. Екс нігіліо. Айн. Нема! Нема вже Господа на небі. Немає творця, ані самодержця, нема того, що всемогучим словом усе з нічого вивів, наче тінь. Велика залягав він світ цілий, тьми в мозги людські сотні тисяч літ, стискав серця залізними кліщами, тривоги шарпав душі, кров хлептав, і теплу пару
різаного тіла хапав неситі ніздрі. Мов опер на груди людськості чепів той привид і висисав її найліпші соки. А нині щезь він, сонце, сонце, світло! Нема його, свобода, я черв'як. Я незапримітний атом в природі, я вбив його, розпахав, розвіяв. Я стрілами думок могучих, ясних, наскрізь прошиб його і повалив додолу, мов Давід того Голіта. Мечем знання і досвіду людського я голову його відсік, моя побіда. Його нема і не було ніколи. Я пхнув його у те ніщо безмірне, з котрого повороту вже немає. Ох, скільки труду, горя і терпіння сиділо, стоїло. Якраз сьогодні мене 20 літ, як я, вернувшись з довгих подорожей по чужині, із довгих студій, з'їдавши Європою, пізнавши наймудріших, найвченіших людей, які жили лише в тім часі, зібравши мудрість всіх віків минулих, що зложено в старих книжках, узяв за сіє діло. 20 літ над ним сидів я, мов закоханий коханці, йому я віддавав на кращі хвилі. Життя, всі порови душі, моменти, коли джерел таємних в нашому серці, підноситься чуття могучий прилив, а в мозку дум широких і блискучих цілі рої снуються. Все те я у розумовій кузні невтомимо варив і перековував, острив і шлифував, і кров'я серця свого слізьми гіркими гартував, і тут всю книгу, всю складав, все складав, усю велику зброївню духа людського. Вона, мій скарб єдиний, моя заслуга, моя Америка, що я відкрив, завоював і закріпив навіки для всієї людськості, яка дрібна, нуждена і кровава та нова, земля іспанська супроти моєї. Чим ті великі скарби Монтезуми і золоті комори перуанські супроти тих перел неоцінених, супроти того світла і свободи, що зложено так щедро в моїй книзі? Ті скарби злизли, наче дим, лиш крові потоки полилися задля них, і горе безконечним ланцюгом за ними тягнеться. Мій скарб дає всім волю та нове життя. Цей світ, де досі ми жили, мов гості, наче боги сироти, що батька з дому прогнав чужину. Світ оцей віднині робиться наш, і ми його панами. Не поза ним, а в нім наша вітчина. Не поза ним, а в ньому вічні ми. Не поза ним, а в ньому треба нам устроювати собі життя і щастя. Все інше – байки, дим, мана і сон. Сон дійської яви, як же бідні, нуждені ті казки жидівські, що нам накинена, як догми, що відмалку кормлять нас ними, силою вбивають їх в мозок наш і видають за верх премудрості, за відкриття самого, самого Бога. Як же бідні, глупі, дитинячі казки, зовсім під пару тим, що у нас старі баби говорять. Світ, що немає 6000 літ, сотворений одного тижня. Люди були розумні зразу і святі, невинні і безсмертні. Земний рай був їх житлом, змія звела їх. Бог за несуразну дійську провину пронав із раю і прокляв навіки. Їх і весь рід їх помрачив їх розум і серце попсував, а потім за 4000 років послав їм свого сина і пощу, щоб той з рук тих самих людей прийняв страшну, ганебну смерть. І тим, щоби повинно ще більше гнів, ще тяжче прокляття на рід весь людський навести, тим він мав Божий гнів переблагать за те, чи яблука Адам у раю з'їв. Безглузна казка і не забавна навіть, бо з неї кров'ю пахне, безсердечним гнівом.
зрілістю сліпою Бог, говорять наші вчителі премудрі, і найсвятіший, наймудріший дух, і милосердний враз, і справедливий, і добрий, і страшний отець Ікат. Він любить всіх людей, немов дітей, він знає всяке серце, всяку думку, все знає, що є, було і буде. Він держить весь світ і всякою пилинку, і все, що діється, те діється лиш ним. Без волі Бога волос голови не спадуть чоловіку. Бідні, бідні, нещасні люди, недоумки в Боги, вас сотні літ безглуздими пустими словами затуманювали. Як ваш Бог розумний, пащо ж сотворив дурних людей? Як добре, пащо ж злу дав панувати в світі над добром? І пащо зле та сотворив? Як любить людей і всі їх помисли і вчинки? Наперед знає, в руках держить. Та пащо ж людям дозволя грішити? І пащо за гріхи ті незміримо дрібні, малозначучі і дитині ображен гірше деспота лихого? І проклинай дітей на вічні віки, вкидай вогонь пекольний в люту муку. Огидні несуразні казки, фантазії якихось людожерців, а нам говорить, що це і є найвища Христова правда, одинока правда, котра спасти нас може. Але годі, пора казкам у тіскі запічки, не бути їм вугольним каменем всесвітньої будови, мов джолата, дрібната, невтомима, по безмірних лугах минувшини і людських дум. Я 20 літ літав і всяку ясну, свобідну думку краплю до краплини збирав, де тільки людський смілий дух вривався на заказані поле релігії, де тільки бунтувалось гаряче чуття проти тиранства, містерії, церемонії, догм, де тільки найвища та людська здібність, сумнів, добрам святилищ термосилось тайно, основу їх підкопували всюди, я вслід їх бік, любовний їх лелієв, мов перли многоцінні їх збирав, в один вінок Лукреції Джордано, Сервет та Цит, Социни Цицерон, і Лукіан, і многі-многі інші, старі і нові вільнодумці, чесні борці свобідної плідної мислі, і їх великі спільники, учені, відкривачі, дослідники природи, Колумб, Коперник, Кеплер, Тихо, Браге, ось спільники мої, мої майстрі і вчителі. Та я не вдовольнився їх світлим товариством, їх словами, що покріпляє духа, мов у літі вода погожа, мов шпіон воєнний, розвідав я безстрашна і старана, табор ворожий, прокопав терпеливо крізь ту гору туману та безглуздя, що звесь традиція церковна, в'ївся в отих прославлених отців церковних, Тертуліана, Івана Златоуста, Григорів аж трьох, і Августіна, Єроніма і Аквінського тому, провчив собори їх і ритуали, слідив єретиків останки, з жалем поклонювався тіням Бардазана та Манеса, Пелагія та Цельза, своє завзяття гартував у крові вальдензів, альбігойців та морійських, престосах, на котрій горіли ясні зірниці думки вільної Молеї, Джордана та Сервети, много інших. Та і все, ще все мене не вдовольнило, і поза світ жидівсько-християнський я вилетів, провчив Коран турецький, хапав звістки про Будду Зороастра, Вала і Меркарта, Озиріса і Ізіду, про Конфуція і Тао, і про ті темні дивоглядні віри людей півдиких, що гадюкам служать, медведів рив та крокодилів чтять, що моляться до птахів, до каміння, дерев та рік, що Бога б'ють, коли їм просьба не сповня. Усе те я прослідив, наскільки міг. Я пильно прислухався повіркам людей, освічених, що, мов, недобитки замерклого поганства і дикості осталися до наших ще часів. І бачу я, як люди вірять в сни, в приміти, в добрі і злі дні, у вплив планети зір, у чари і закляття. І ось це все я звів у купу стяг,
всі докази, якими споконвіку змагались люди доказати собі існування богів одного бога, і всі ті докази на прах розбив. У 77 тез зібрав я їх, і кожна з них на доказах оперта кінчиться окликом гордим побідним, мов голос труб воєнних «non est Deus». Та не досить, що ту святу найвищу всемогучу істоту я зіпнув з престола, що й престол її, і небо все у безмір світовій розвіяв. Я на тім не зупинився, я й привид сам найвищу істоту, ту фікцію зловіщу та кроваву, що звуть Єгова, Аллах, Брама, Зевс, Рабааль, Фетіш, Бог. Я розібрав і по ніточці показав, що не вся фікція, не жаден Бог не створив з нічого чоловіка. На образ свій і на свою подобу, але противне чоловік творив богів з нічого, все на образ свій і на свою подобу. Чорний негр творив їх чорних, людоїдів Бог був людоїдом, многоженців Бог був многоженцем, Бог злодіїв крав, або Бог філософів високі думи і загадки видумував, робив з людьми експерименти рахункові. Non deus hominem sed homo deum ex nihilo creavit. В цих словах лежить здобуток весь моєї праці, науки і думки. В них Америка моя, і з ними прийде в потомність ім'я моє. За них колись потомки благословить будуть мене. Поставити в ряди побідників великих, що помало, крок за кроком, увільняли людей від споконвічних пут, від тьми і варварства. Ось хоч в вищім сні я міг зірнути на ті часи, коли все виліліяне дитя моє, все скарб душі моєї буде міг свобідно, ярко в сонячному світлі пишатися, коли у школах діти на торжищах дорослі мужі явно свобідно повторяти те слово. Ох, то далекий ще, мабуть, той час. І не Мойсея, що в звершка гори зернути міг в обіцяну землю, в котру веду людей, а сам ніколи вийти не можу. Скорбна доля наша людей, що прокладають новий шлях, будущини відвічні скали ломлять, обалюють відвічні запори. Вони, звичайно, як Самсон, то й гинуть в момент побіди і не бачать навіть побіди тою. Христофор Колумб вертав кайданах із нового світа, котрий відкрив. Та він ще щасливий 100 раз від мене. Він відкрив таке, що міг усім невірним показати, чого ніяка злоба, ні ненависть сховати не могла. А я, моє відкриття, пустота, ніщо в тім місці, де досі все бачило основу. Моє відкриття – воля і простір, котрий заповнювати треба трудом і досвідом століть. Моє відкриття – це не мета, лиш шлях, котрого краю не видно, не спокій для втомлених, але тавчок могучий для міцних, для руху і поступу, непевність та лінива, що хапається одного і лежить на тім, неначе пес на сіні, а сумнів, критика і дослід правди і думка та, що все правди нам, дрібним атомом, не ловить ніколи. Шлюз. П'ятниця. Був Тарас собі п'яниця, все пробив, що тільки мав. Чи то піс був, чи м'ясниця, все один закон тримав. Чарка, бляшка чи скляниця, пив і все припоминав. Дай нам, Боже, що нам треба, а по смерті гоп до неба. Чоловече чи жіноче товариство він любив. Як ніхто вже пить не хоче, він хоч до сволока пив. Цур та пек, здоров, сволочий, щоб ти черги не хибив. Дай нам, Боже, що нам треба, по смерті гоп до неба. І таку вже мав натуру, ніде чарка не минав, добрий трунок пив чи люру. Чи кінчив, чи почивав, та все щиро, а не з дуру, ім'я Боже споминав.
Дай нам Боже, що нам треба, по смерті гоп до неба. Та зимою раз підпивши, ніч з коршми прямцював, стежку простою змиливши, у снігу заночував. Мов перину ноги вкривши, як заснув, то вже й не став. Мов пташина сонна біла, дух стрипусь, стріпавсь і пурхнув з тіла. Прокидаєсь, бру огидна, адже ж се я вмер, бігме. Труп в снігу, що вже й не видно, дух стрілою вгору дме. Стало страшно, так і стидно, ну як чорт мене візьме. Ще смолу заставить пити, радше б в общество вступити. Та тепер було вже пізно, райська брама перед ним. І згори глядить так грізно, огни крили херовим. Коло брами не завізно, стука студна, стука бідний клин. Шепче, ждучи ласки з неба, дай нам Боже, що нам треба. Пан біг в небі зачуває, знає, хто се та мовчить. І Петрові повідає, глянь на Петра, хто стучить. Ось Петра, Петро ключа виймає і до фірточки спішить. Хто там, гей, чого потреба? Хто калатає до неба? Прошу ласки, Клим озвався, я п'яниця, звуся Клим. Що п'яниця розкричався, Боже ключ, геть із ним. Ти не Боже в пекло справся, тут не є п'яницям прим. Пахалола вклима в серце, далі так спитав крізь дверці. Боже волі і суд небесний, проти цього нам не стать. Та скажи мій пане чесно, як ти маю величать? Чую голос твій чудесний, та парсуни не видать. Та Петросим образився, так на Клима розразився. Дурню ти себе гадаєш, що у нас ваш польський лад. За що ти м'япаном лаєш? Чи то тут панів є склад? Сім'ї в небі рівні знаєш, всякий всякому мій брат. Я не жаден пан Канчучник, я Петро Небесний Ключник. А, то ти, святенький Петре, Клим утішно відвічав. Чому же так гірке, не тепле слово ти мені кричав? Я забув, як сам запекло ти Ісуса від реца. Я, щоправда, пив надмірно, та Христа держав все вірно. Чув Петро, висок почухав, губо міцно затиснув. Далі Руської понюхав, та й тихенько геть шмигнув. А п'яниця слухав, знову брано горюканув. Та тремтіть, та стиха шепче, дай нам Боже, що найлегше. Пан біг в небі зачуває, знає, хто це та мовчить. І Павло оповідає, глянь на Павла, Павло, хтось стучить. Ось Павло свій меч виймає і до брами ниж ним брящить. Хто там жив, знає дуже свято, що так в браму б'єш завзято. Прошу ласки, коли мозвався, я п'яниця, звуся Клим. Що п'яниця б тут не пхшепхався, чи тут коршма геть із ним. Марш у пекло, чорт устався, марш вагонь смолу йди. Став Клим, мова кропом змити, далі так заговорить. В пекло кажеш, га, слімуше, та воно вже не втече, а ти хто небесний може, ось що раді знати ще. Голос твій паде у душу, та не бачу тя в ліце. З неба голос б'є здоровий, я Павло, слова Христове. А то ти, святенький Павле, Клим до нього гнеть озвесь. Ось то тут в розкоше плавле, так се ти мене геть женеш. А забув колишнє сало, як ти двигав камінець. Степана каменувати, всіх християн хотів мордувати. Бачиш, хоч який я грішний, горлом більш як слід текло. Але знає Бог Всевишній, не таке, на таке не зводить зло. А ти в дим я гониш вічно. Не дослухав Павло, сюди туди зірнувся та від брами геть сахнувся. Ждав наш Клим, що з того вийде, далі знов до брами б'є. Каже пан біг, гей! Давид, а поглянь, ну хто там є.
Взяв Давид своє хламиди перед брамою стих. Хто ти? Що там за помани розбищається від рана? Прошу, ласик, Клім озивався. Я п'яниця, звуся Клим. Що п'яниця тут припхався, тут не місце, геть і зник. Там у пеках чорт остався, пить огонь смолу і дим. Став наш Клим, хоч сісти і плакати. Далі так почав благати, балакати. Острий наказ твій. Та певно, маєш право так вдавати. Та скажи, благоревно, хто ти, рад би я веде. Голос твій страшний, смертельний, та парсуни не веде. Та й дурак же ти без мізки, я Давид, я цар жидівський. А, то ти єси в синку, бач, який ти острий став. Чи як уріву жінку в чоловіка ти украв, а самому лист торбинку з засадами смерті клав. Як дівчата, не йди, заставляв ти труп свій гріти. Чи тоді ти присвятився, я п'яниця бачить біг. Та сліп так в гріхі хватився, сліп такий один лиш гріх. В мене душі світився, то я просто в пекло біг. Вчувши все, Давид лиш плюнув, та від брами геть посунув. Знов б'є в двері, коли маєш стогну. Пан біг слухати мовчить, далі каже Соломону. Глядь, хто там так бурчить. Хто надів свою корону, де до брами та й бурчить. Хто ти є, чого бажаєш, що тут браму розбиваєш? Прошу ласки, Клим озивався, я п'яниця звуся Клим. Що п'яниця тут припхався, тут хіба п'яницям прийм? Геть іди, до біса стався, в пекло лізь у сірку й дим. Став наш Клим, засумувався, далі ось як обізвався, вже четвертий раз все чую. Що мій пляц на пекле дні. Та за ким же я помандрую там, де пряжуть у вогні? Ласко, зволь мені оцюю, хто ти є, скажи мені. Ну, сі ласко невелике, я є Соломон, владика. Соломоне, як же може ж марно смієш ти мене губити? Чи забув ти, як то гарно 800 жінок любить? Я задною жив безкарно, також буваном кадить. Я не думав ані трішки, хоч вони в нас ходять пішки. Вчувши слово те, як змити, Соломон кудись побіг. Клим став знов у браму бити, далі крикнув, як лиш міг. Господі, чи ти сердитий, чи лиш суд святих твоїх? Від небесного одвірка гонять м'я, де дим і сірка. Господи, я грішник кляти, та оті святі, що тут, приходили геть м'я гнати, ще грішніші, мабуть. Можуть ті тут панувати, то найдіть для мене кут. Я ж не бив, не дер, не смикав. І твоє ім'я все кликав. Пан біг в небо все то слухав, усміхався і ждав кінця. Клим до брами вже не бухав, став, мов, та блудна вівця. І розплакав, бо впорухав, плечі ною праця. Гляне Ною неборачі, там під брамою хтось плаче. Ной потюпав, прислухає, справді плаче і рида. Ось він лагідно питає, хто там, Клим відповідає. Клим п'яниця, кепсько мається. Смирно я прийшов сюди, ласкав, бо доступити, а мене шлють сірку пити. Сірку пити, тьфу не боже, навіть найстаршим чортам це пиття зовсім не гоже, не то нам, та й біс і там. Хто як хто, оно й те може присвічить усім святам, попри звісні райські ябка, є найліпше добра капка. Я вживав, не укриваю, тої капочки є. І о ній ще й нині в раю згадує душа моя. Та й на тебе Бог гадає, не візьме з кута. Слили ж тим гріхом ти грішний, то ході у рай предвічний. Іной батько свідоси до глави, Клима стиха в рай впуска. Пан біг добрий ласкавий, тож не вигнав п'єка. Но спихтає, хто цікава, мораль сього яка. У моралі тут три бочки, ось дві, три важніші точки. Любиш, брата, чартку жива, дякую Богу і за все. Лучше, хто п'є мєд і пиво,
ніж хто, братцю кросу, все. Не сп'янись найбільше, жнива чорту пекла понесе. Ти ж по смерті по-пияцьки лис у небо хоч би рачки. Слід святий тебе полають, та надії ще не трать. Свій уряд вони лиш знають, не всю Божу благодать. Просьби, сльозби силу мають, ноя в помощ підізвать. Та ще і те май на прикметі, впив, спи в корчмі, не в заметі. Шлюз. Відень, декабр 1892 року. Мамо природо, хитра ти з біса. Вказуєш серцю безмежні простори, з життя замикаєш у клітку тісненьку, в мікроскопійну клітку, уяву вабиш вічності фантомом. А даєш нам на страву моменти, самі короткі моменти, в душах розпаляєш дивні вогні і бажання, і тугу. А потім працює щосили, щоб погасити, здушити, притлумить пориви, що ти сама ж розбудила. Лєш на них дійсності воду холодну, куєш їх у матеріалізму конкайдани, розчаруванням цупко опалюєш крила. Цинічно, мама, і немилосердно мечеш ти те, що найвище, найкраще, чим величатися б могла віковічно, як архітвором свиням під ноги. І невже ж ти не бачиш, здається, мільйонами своїх очей могла б ти побачити дещо? Скільки горя, зовсім непотрібного горя, скільки муки, нічим невтішимої муки, завдаєш ти цинізмом отим, найніжнішим, найліпшим, найкращим поміж твоїх дітей. І невже ж зрозуміти ти не можеш? Та сума мізку, що день в день, рік річно, витворюєш, повинна би, здається, порозуміти дещо, що пора би покинути старі шаблони, добрі для всяких амеб, протозоїв, ехінодермів і міксоміцетів, що вивчена на них твоя економія марнотратства не згоже для людей, для душ людських, як не згожий осел до гри на фортепіані. Подумай, мамо, тут на цій планеті скінчився вже твій творчий штурм ундранг. Той надмір сил і соків, і тепла вже вичерпався і замкнена навіки твоя та творча кар'єра. Що ти могла б найвищого створити? Все, чоловік, із цих матеріалів, які тут маєш під рукою, хоч як не дмись, нічого краще створити не зможеш. Тож, час би, мамо, як старий той Яхве, на що вже пан строгий і скептичний? Сказати собі, спочини вже тепер, признать, оце гарно створила. І заходиться сьому архітвору, створити рай такий, як слід. На дерева груші і ябка, і фиги. В рай в його нутрі гармонію чуття і волі, думок і діл бажання і знання. Ах, мамо, мамо! Довгої століття, тисячоліття ти водила в нас на ніс, манила у безмежній пустині фантомами безсмерті, перспективами метафізичних радощів раю. Ти заставляла нас за ті фантоми пролити море крові і сліз. За неї горіли стоси, скрипіли колеса тортур, розпечені кліщі, живі рвали м'ясо, і мільйони серць безмежна шарпала розпука. І що ж кінці, доглупалися ми, що ті фантоми є собі фантоми, не варті мук і крові і страждання, що це наші власні твори,
Та кіська в дзеркалі безодні бачить, поки домаститься, що в нім нема нічого. Тріумф, тріумф! За 10 тисяч літ важкої праці цивілізації доходимо в кінці до тої точки, до якої кіська доходить за 5 хвиль. І здрівши, що за дзеркалом нема нічого, ми логікою кіски розсудили, що і загалом нема безодні, нема нічого, лиш атом, момент і рух молекулярний. І ми були готові наплювати на всі ті мрії, дуги і бажань, на всі ті безконечні перспективи, що ти сама ж нам, мама, вложила в душу. Були готові згірно відіпхнути і потоптати найвище і найкраще з усього, що ти дала нам, мамо, те, чим святе, високе і величне життя людське. Смієшся, смієшся, мамо. Ти добре знаєш, це не може бути, це лише хвилина боротьби з невіри, яких ти бачила вже мільйони. Ти добре знаєш, ми твої є діти, слабі, нікчемні, капризні діти, трошки рознервовані надміру. Та все ж твої і рідні, і найлюбіші, і мусимо тебе любити, мамо. І хоч цікавим оком піддивились твої слабі і негарні місця, і здерло маску святості з лиця, розвіяли рожевий поетичний туман, що ти вкривала з ним та вовдовго. Пізнали зблизька твій варстат, пізнали, як господарюєш ти, то за старим туманом поетичним ми тисячі таких красот відкрили, таких чудес і чар, що серце і ум в них тонуть, як у морі, і що найвище ми самих себе відкрили. Відкрили власну душу, заглянули варстат своїх думок, свого чуття, бажання і змагання. І там твою пізнали руку, мамо, твої закони в тих снах пустих, в ілюзіях відвічних. Побачили таку ж реальну дійсність, такі ж великі явища, як в зорях, у Ніагарі, Реві, у скелях Гімалаї. І тут, у власному нутрі, ми віднайшли все те, що бачилось, втратили в зовнішньому околі гармонію, вічність і безмежність, і всі рожеві близькі ідеалу. Нехай життя, момент і зложено з моментів, ми вічність носимо в душі. Нехай життя борьба, жорстокі дикі лови, а в сфері духа є лише різнорідність. Різні тони, різні фарби, різні сили і змагання, мов тисячеструнна арфа та всім струнам стрій один. Кожний тон і кожний відтінь – це момент один промінчик, але в кожному моменті сяє вічності.